це два аспекти. Це пошук і це процес. Тобто багато людей, коли починають займатися реконструкцією, вони думають, що це про результат. Про те, щоб мати якийсь закінчений образ, неважно якою ціною. Про те, щоб це все колись матиме завершення. Але насправді реконструкція – це динамічний спосіб проведення часу, тому що або ти частину свого життя приділяєш тому, щоб шукати щось, або ти займаєшся тим, що ти перебираєш варіанти. І це неймовірно цікаво і захоплююче. Тобто справа не в тому, що в тебе вийде. Це як в експерименті. Справа в тому, що ти це робиш і отримуєш різноманітні з цього висновки. Якось так. Я реконструкцію. Давай, давай.